В австрійських Альпах спортсмени позмагалися у незвичному марафоні. Атлети з різних країн перевірили себе у 4 різних дисциплінах – лижі, підйом на велосипедах, параглайдинг і спринт. Загальна довжина дистанції – понад 10 кілометрів. Перемогла команда зі Швейцарії. Її учасники подолали перешкоди за 38 хвилин і дістали винагороду – 4 тисячі євро.